Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову відео з парку. Буде сьогодні відео одного дня. Я вийшла у парк лише у неділю. Погода чудова, надихаюча. Люди ходять, люди вже питають, і я розпочинаю свій ярмарочний день. Сподіваюся, досить плідний, досить активний і цікавий. Самопочуття вже більш-менш краще, трішечки сівший голос, але я вважаю, що це не перешкода, щоб зупиняти надихаючі відео. Я буду знімати, як і знімала раніше для вас, вас мотивувати і себе стимулювати на роботу. Знову в'яжу, знову працюю і знову вам під'єднуюсь, показую. Трішечки познімаю, покажу вам асортимент, тому що у нас там на другому плані вже щось розкладають. Може буде знову музика, не знаю, що то буде за захід сьогодні. Я очікую своїх сусідів. Сусіди сьогодні у повному розмірі приходять, і прикраси, і каміння, тому буде сьогодні досить активний день. Я вже трішечки попрацювала, хоч і у парку з півгодинки знаходжуся. Продала вже два брелочка морозивка. І буду надалі сидіти, працювати і в'язати, і продавати. Будуть якісь в мене результати, буду під'єднуватися, вам розказувати, показувати. А якщо не вийде, буде гучно грати музика, то тоді вже підведу підсумки завтра з робочого свого столика. Бажаю нам всім приємного перегляду і плідного, цікавого відео. Вирішила спробувати під'єднатися зі свого робочого столу. Ось так, краєвий такий я бачу. Сусіди з цього боку вийшли. І сусіди з цього боку також вийшли. Вже порозкладалися. В мене сьогодні знову популярні це котики-колобочки. Продала сьогодні вже три котика-колобочка. І продала сьогодні останню зайку в сукні. Трішечки лунала в нас музика, грали на музичному інструменті, збирали кошти. І ось так виглядає парк з людьми. Досить активно сьогодні ходять відвідувачі, але не активні продажі. Ну, це ще тільки початок. Ми очікуємо, ми віримо, чекаємо і сподіваємося. Ось так трішечки вам познімаю ще асортимент своїх колег. На наступний тиждень знову запланували вихід у парк. Вже сонечко трішечки сховалося, не так активно світить. І ось так виглядають наші столики. Я сьогодні без лотерейки, сьогодні не взяла з собою на один день лотерейку. Думаю, вже буду на наступний тиждень робити, коли один день працюю, то буде сьогодні день без лотереїк. Ну і заодно подивимося, як будуть продаватися сьогодні вироби без лотереїк. Там якась косметична компанія вийшла до нас, рекламу собі робить. Вони там зачіски роблять, манікюри роблять, а ми тут сидимо. Сьогодні, слава Богу, тиша. Трішечки хлопчина пограв на музичному інструменті і сидимо тепер без музики. 5 година вечора, в мене вже є результати і в мене вже є продажі. Продала одну маленьку жабку по Женіному майстер-класу, продала ще двох жирафчиків своїх довговязих. В мене тепер у наявності лишилося їх два штучки. І продала ще одного маленького зайчика плюшку. Ось такі ось мої результати. Гусики щось сьогодні сидять, ніяк їх не придбають. Людей чи маленько, люди збираються, люди гуляють, потроху питають, підписуються на інстаграм. І в мене вже скоро буде моя перша 1000 на інстаграмі, чому я безмежно рада. Я ще попрацюю, сьогодні досить тепленький день, а в мене і люди є, тому планую ще попрацювати годинки дві так точно. 7 година вечора. Я продала маленького лисьонка, продала Вінні-Пуха і продала ще три зайчика плюшевих, як оцей
в сукні. Люди пішли, трішечки мене підкупили, забрали плюшиків. Я думала, відволічуся цей тиждень від плюшки і пов'яжу трішечки напівбавовну. Але ні, забрали в мене плюшеві іграшки, тому треба їх підв'язати. Ще в мене купили аманяма. У мене він був останній, ще два в процесі, так що доведеться їх дороблювати і в'язати новенькі плюшики, знову поповнювати асортименти. На жаль, ні одного гусачка в мене не придбали, хоча в мене їх в наявності є 3 штучки. Ну, нічого, придбають їх наступного разу і будуть в мене трішечки відпочинок від гусачків, або, можливо, ще підв'яжу, щоб було їх більше і краще їх було видно. А вечір, людей чималенько назбиралося, люди активно ходять, питають, щось купляють, тому один день не є погано, можна і на один день виходити. Але вчора сусід з паровозика, Женя, тобі вітаннячко, розказував, що вчора було також досить багато людей у парку і було активно з відвідувачами на його атракціоні. У мене ще півгодинки є попрацювати і буду потихеньку збиратися. В цілому день пройшов гарно, здоров'я не підвело і продажі були активні, тому не зря вийшла. Ну що, час вже підводити підсумки. Як ви зрозуміли, я вже буду під'єднуватися з дому і сьогодні навіть не понеділок, а сьогодні вже вівторок. Досить насичений був день, я вам показую свій зошит, де я записую всі свої продажі і хочу підвести підсумки за вчорашній день. Досить активні були вчора продажі, досить позавчора гарно попрацювала і, на моє здивування, хітом продаж був ось такий ось зайчик. Ось такий ось зайчик у мене був не один, у мене у наявності їх було цілих 4 штучки, а лишився один. Зазвичай продаються зайчики, це Марусі Прокопенка зайці. Вони є хітом продаж на моїх ярмарках, а цього разу вистрелив саме цей зайчик. Придбала одна мамочка своїм 2 донечкам на сувеніри, одній 27, другій 18, і подарувала їй по ось такому зайчику у яскравих суконьках. А потім прийшли ще, купили в мене ось такого зайчика патріота, от тільки був навпаки жовтий верх і низ був блакитний. Я здивувалася, але дуже зраділа, що вони в мене попродавалися. Вони досить швидко в'яжуться. Це нашої української майстрині такий майстер-клас. Вони простенькі, легенькі і можна їх за день декілька штучок зв'язати. Тому я зраділа. Оченята величенькі в мене є, такі кольори яскраві для зайок у мене є, тому будуть обов'язково вони в'язатися ще, повторювати таку яскраву компанію. А ще в мене придбали в неділю ось такого котика. У мене був котик тільки світленький у салатових штанцях. Світло-сірий у салатових штанцях. Він також користувався попитом, на нього 3 дивилися, питали ціну, але придбали вже майже на останок дня, вже у кінець дня. Я на вечір дуже сильно наговорилася і боліло навіть горло. Хоча ходила з гарячим і постійно підпивала, але ні. Багато було людей, вони постійно підходили, щось купляли, щось питали. І без ярмарки, і без лотерейки на ярмарки було чим зайнятися. В мене придбали штучок, мабуть, 3 чи 4 котика колобочки. В мене придбали останню зайку у сукні, невеличку таку по безкоштовному мастер-класу нашої Інни. Женіну жабку одну ще забрали в мене. Брелочки, тільки 2 морозиво, то зранку я купила все. І трішечки маленьких невеличких іграшок плюшевих. Забрали в мене ще одну змійку, на жирафів звертали цього разу уваги, а ось на гусачків, на жаль, навіть не дивилися. Спитали 2 рази в мене ціну і все. Ну, як для одного дня 2 рази спитати ціну на гусачків, це малувато. Можливо, вони вже відходять, а я їх попідв'язувала, у мене вже невеличка така гарненька компанія цих
гусачків, але щось вони призупинили свою продажу і за цілий день ні одного гусачка не продала. Але в цілому я задоволена, настрій був крутезний, бомбезний, заморена, приїхала додому, але дуже щаслива. І все, більше таких історій наче немає. А ні, ще хотіла розказати вам історію про хлопчину. У мене ось такого котика купив хлопчина років, мабуть, 7-8. І він довго вибирав, довго думав, кого йому хочеться, кого він хотів обрати. А потім котика, мамі шепче, хоче котика. Взяли вони котика, він дуже обрадувався, пішов. Я вже їхала додому, мене вже чоловік забрав, грузив сумки. Я вже їх зустріла на виході з парку. І він йшов, мамі розказував, так емоційно показував того котика, розказував щось їй, як він буде його кормити, як він буде його вкладати, що він буде з ним робити. А я йду ззаді, підслуховую, а потім його обганяю, кажу, дякую, це для мене дуже важливо, що іграшка сподобалася. А він каже, а ви коли будете ще працювати? Ми до вас іще прийдемо. Тобто він купив тільки цього котика, ще додому не дійшов, йому він вже сподобався, він вже щасливий. І він потім ще й спитав, коли я буду ще працювати, щоб прийти до мене ще за новою іграшкою. До речі, стосовно візиток, я ще хотіла розказати, що робіть візитівочки. Той, хто планує піти у парк, попрацювати або на ярмарок, робіть, будь ласка, візитки. Вони дуже потрібні, люди звертаються по них, питають. У мене купили жирафчика довговяза і вже написали в інстаграм, що хотіли б ще й придбати у мене брязкальце. Тому треба, щоб була візитівочка, це обов'язково. Ну і тепер на такій приємній, гарній ноті я буду з вами прощатися. Пішла підводити підсумки, підсумовувати вчорашній, позавчорашній день і надихатися і створювати нові іграшки на наступний тиждень. Я вам кажу величезне дякую, що сьогодні знайшли хвилинку, знайшли приємні теплі слова, які мене дуже сильно надихають. Написали мені теплий, приємний коментар і підтримали мене вподобайкою. Ви в мене найкращі, ви мене дуже сильно підтримуєте, чому я безмежно радію кожного разу, як монтую відео і отримую від вас шалену підтримку. Дякую вам за це велике і бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!